музичний журналіст Олекса Подчашинський. Вибачте, будь ласка. Все окей. У вас, до речі, дуже гарне ім'я і дійсно незвичайне. Ну, для України це звичайне, ну, ім'я було колись, але в даний момент воно дійсно незвичайне і круто звучить. Тобто у нас такий унікальний гість сьогодні. Це не просто музичний журналіст, це власник такого імені, як Олекса Довбуш. У нас Олекса Подчашинський. Тобто, Олекса, ми зараз піднімемо, дівчата, нашу з вами найулюбленішу на сьогодні тему – Євробачення. Тож давайте ви нам зараз підкажете. Ми не можемо розібратися – Таяна, Каднай або Меловін. А тут мені ще й сказали, що у нас ще троє є учасників – це Ерайст, Лау та Вільна. То, мені здається, перше питання – хто ваші фаворити? Доброго ранку всім. Так, з минулого фаворит в мене Вільна, а з цього в суботнього півфіналу Каднай. І ось ці шість артистів в найближчу суботу будуть змагатися за право представляти Україну на Євробачення 2018. Всі, які прийшли артисти до фіналу, вже переможці, так? Але оберуть і журі, і глядачі когось одного. І тут вже треба дивитись, хто як себе показав, хто як виступив. Але, як і казали члени журі, Данилко та інше, що головне – пісня. Знову ж таки, візьмемо ось останніх суботніх півфіналістів. Таяна виступила гарно, танцювала, і в неї запитали, якщо ви пройдете до фіналу, чи буде ваша пісня перекладена на англійську? Вона каже, ми подумаємо. Але на днях вона вже писала в себе в інстаграмі, що вирішила її команда, що вони не будуть перекладати пісню. І це, з іншого боку, може для неї зіграти в очах журі мінус. Вони подумають, ну, навіщо, так, пісня українська, українська мова, але для європейського глядача це може бути незрозумілим, і тоді журі не зможе її вибрати. Тому в неї вже менше шансів. Тому більше шансів напихати в Меловіна або в Каднея. Дивіться. Ну, у нас тут просто такий невеличкий фан-клуб Каднея. Ми з Мариною за Каднея. А от наша Віка за Меловіна або Таяну. І вона, мені здається, не може вибрати когось одного. Можу, можу. Ага, тобто кого? По-перше, в мене є питання на рахунок плагіату. Ну, це, звичайно, такі питання завжди виникають кожного Євробачення. Але от дійсно я багато читала, що Таяна брала трошки у Бьонсе, трошки в Шакіри, ну і так далі, і створила щось своє. Чи дійсно, чи так, чи це щось нове, мабуть, як ви думаєте? Ну, зараз вже 21-й сторіччя. Є плагіат чи ні? Це постмодерн і в поп-музиці, і в рок-музиці. Мабуть, вона, на мій погляд, взяла дійсно трошки, можливо, і навіть і не з Бьонсе, і з і українських танців, просто зробили такий попурі мікс з всього гарного, що може прихопити увагу глядачів і журі. Але в той самий випадок і журі сказали, що десь ми це вже бачили, там, і в Ванілорок, і в Лободи. Тому я б не сказав, що це 100% плагіат. Так, це вона і важко ж і танцювати на підборах, і співати. Вона показала, що сильна жінка може і таке робити. Ну, вона створила шоу, дійсно, мені здається, це і потрібно для сцени, для глядачів. І, знаєте, я читала дійсно в соцмережах, що дуже багато от критики говорять, що вона ось і там взяла, і те скопіювала. Але я вважаю, для того, щоб створити щось нове, потрібно все-таки копіювати, брати у кожного, по суті, артиста, який тобі подобається, щось своє. І при цьому треба мати якусь свою фішку. Якусь родзинку. Так. А от тут таке питання. Ми з Мариною все-таки тут фан-клуб фан-клубом. Розкажіть нам про інших учасників минулого півфіналу, тому що ми, а може ми оберемо собі якихось інших фаворитів, потім запитаємо в Марини, що вона з цього приводу думає. Так, ну, Ерайст, які прийшли з минулого фіналу, це такий, можна сказати, електропоп-гурт, але в них симбіоз декількох стилів. Дуже сильна вокалістка Соня, вона і може рухатись, і знову ж таки співати. Мабуть, якщо в фіналі будуть порівнювати танці, мабуть, і Таяни, і Соні з Ерайст. Ось. В Ерайст є дуже такий досвідчений ударник Олександр Люлякін, це ударник гурту Boombox, тобто о, не останні люди в українській музиці. Що там у нас ще був? Лау – це хлопець, який брав
участь у проєкті «Голос», і зараз ним займається, якщо не помиляюсь, Ігор Тарнопольський, продюсер «Джамали». Ось. Тобто якась все-таки зв'язок якийсь є? Зв'язок є, але там в Євробаченні в відборі були багато артистів, які мають якісь відношення і до Данилка, і до Джамали, і навіть до манекена. Тому в журі ж найкраще сидять українські майстри. А ми, як казала Віка, вчимося в найкращих. І проєкт «Вільна», він новий проєкт, це їх перший сингл і перша пісня, але вокалістка, вона теж приймала участь 2 чи 3 роки тому в «Голосі», в «Голос країни», і не перемогла, але була там, зайняла якесь там в п'ятірці, якщо не помиляюся, але зовсім те, що вона була на «Голосі», зараз у «Вільна», це дві різні такі протилежності. А зараз цей стиль в неї, здається, New Age, так? Якому це New Age і щось дуже багато з електронної музики і з українського фольклору теж. В неї такий симбіоз, хтось там побачить якісь там нотки, які вже робила «Онука», проєкт Нати і чоловіка Жені Філатова, манекен, який в журі. Тобто, якісь такі родинні зв'язки у вашому Євробаченні, я вам скажу. Так, це в українському відборі. А коли буде вже якийсь артист з України поїде в Португалію, всім буде все одно. То там вже нема родинних зв'язків. Так, буде, от як він виступить, артист, і тому вже журі і глядачам в найближчу суботу треба буде дивитись, як цей артист представить Україну не лише, він мені подобається там і моїм друзям, а як він буде дійсно виглядати достойно, чи зможе він достойно представити Україну. Ось. Пане Олексе, а щодо Юркеша, що ви скажете, таке рок-опера, виконання дуже провокативне, я би сказала. Як ви? Ну, бачите, у цьому відборі він один показав, що є не тільки рок, а є поєднання з чимось зовсім, здавалось би, непоєднуваним, да? Rock Jesus Superstar. Чи мав би він шанси на Євробаченні? В українському, якби він, невеличкі шанси мав тим, що цього ще, здається, на Євробаченні ніхто не робив, але, на жаль, не завжди щось революційне одразу може сподобатись більшості глядачів. Тому цікаво виступив, але бачите, він навіть не в фінал не прийшов. Тому... Він дуже надзвичайний просто. Мені здається, що Європа може бути навіть не готова да. до такого артиста. От в мене ще дійсно таке цікаве питання. На другому півфіналі відбору до Євробачення підняли таке питання. Чи можуть судді підсуджувати іншим учасникам? До речі, підозрюють Андрія Данилка. Як ви думаєте, можливо, неможливо, є ще в цьому? Його оцінки відрізнялись від інших членів журі. Так, там було так. До його групи, він поставив більше від цього. На запитання ведучого Сергія Притулу завжди казав, я кожну свою оцінку можу обґрунтувати. Він це робив. Тому я не думаю, що люди, які довірили оцінювати представника від України Євробачення, можуть дозволити собі підсуджувати. Тобто, я думаю, що вони чесні, так, можливо, якийсь один бал особисто від себе вони там комусь додають, комусь відміняють, але я не думаю, що вони прям так сидять і хтось їм сказав там, проголосуй за того, давайте того зільємо кудись там в колодязь, а цих підемо нагору, хай виступають. Тому я не думаю, що вони прямо так підсуджують. З іншого боку, навіть теоретично подумати, що вони це можуть зробити, це одне, а глядачі – це ж зовсім інше. І тому, дійсно, фінали… Симбіоз глядачів та оцінка журі. І це вже як рулетка. До речі, Олекса, ми вас запитали про вашу особисту думку, хто вам подобається. Ми з дівчатами запитали про всіх, хто подобається нам. Віка задала дуже цікаві питання саме з приводу проведення відбору. А в мене ще одне питання. Скажіть, будь ласка, все-таки ви музичний журналіст. Як профі, хто, на вашу думку, поїде таки на Євробачення від України? Я думаю, що Меловін. Хоча це вже... Особисто мені хотілося, щоб поїхав Каднай або Вільна. Так. Але я розумію, що і глядачі, і журі більше нададуть перевагу Меловіну, бо пісня і номер Тетяни може, я ж кажу, через те, що він буде знову українською мовою, не набрати балів. Да. І знову ж таки, її номер і пісня, вона, вона попорі з інших поп-номерів, але вона не така
нова для Євробачення. Там вже таке бачили. Ось Меловін може, якщо він щось повторить з номером, з фортепіано і щось ще цікавіше зробити, можливо, ще краще виступити. Тобто ваша профільна оцінка як професіонала в даній ситуації, так, що поїде Меловін. Ну що, дівчата, ми будемо але вірити нашим. Але серцем я закаднаю та за Вільню. Тобто серцем ви в нашій команді. Будемо вболівати за будь-якого представника з тих, хто усився в фіналі, бо всі у нас найкращі вокалісти, представники. Дуже ну так, якщо вже шість перейшли в фінал, то вони вже найкращі. Гідні представляти, я вважаю, що всі. І шкода, що треба от українську пісню обов'язково перекладати, тому що я думаю, що українська мова, наша колоритна, солов'їна, красива мова. От візьміть Білорусію на тому, в тому році. Дуже вони, яке третє, здається, місце так, зайняли. Дуже яскраво. Так, і співали білоруською, так. Ну, Білорусь. До речі, але наша ж українська мова входить в топ найкрасивіших звичайно, мов світу, так, звичайно, дійсно. Але ну, не всі, якщо брати але конкретне... Але статистика є статистика. Так, цей конкурс не всі переможці Євробачення співали своєю рідною мовою, своєю країною. Тому, ну, англійська, то вже... Мені здається, останніми роками все-таки Євробачення – це вже конкурс такий, трохи заїжджений, традиційний, там все-таки скільки йому років. І всі хочуть екшену, всі хочуть якоїсь родзинки, так, всі хочуть яскравого всього шоу. Іншого нового. Згадайте, Лорді, це було щось чимось. Кончіта Вурст. Знову ж таки, якийсь екшен, щось нове, невідоме. І як Марина казала, наш Меловін, суміш Едварда Руки-Ножиці, трохи Мерліна Менсона. Я взагалі побоююсь його погляду. І мені здається, це дуже цікаво і дуже яскраво. Він неординарний, тому що Таяна хоче талановита, але вона просто гарна дівчина-вокалістка. Уже була Джамала. Точно і так Руслана. І з Каднаєм були так, чоловічі дуети. І Руслана, красиві. І Яні Лорак. Ну, Данилко все ж таки трохи був іншим. Але з цього приводу ми потім будемо обирати когось екстравагантного. Тому Меловін. Так, я думаю, в нього більше шансів. Тобто, з огляду на шістьох фіналістів, і зовнішність, і номер, і пісня він може співати англійською. Можливо, не всім зрозуміло, що він саме співає, але є хук, є приспів, який можна повторювати. Тобто є вистріл, але що так, він співає, не зовсім зрозуміло. Головне подача номер, є, чи він запам'ятовується глядачам. Якщо люди наспівують його пісню, то, може, і проголосують за нього. Тобто, як бачите, наші профі кажуть нам, що не завжди ви розумієте всю пісню або весь її сенс, як сказала Віка. Це не саме головне. Як ти вважаєш, що тоді виграє якийсь яскравий приспів або саме цікавий текст? Чесно кажучи, приспів. Завжди приспів, тому що текст може бути ну, вражаючим дійсно по своїм словам. Але людям хочеться під щось танцювати, під що, під, ну, не знаю, готувати під якусь музику. І люди більше слухають музику. Мені здається, що спочатку з'явилася музика, спочатку люди щось там бахкали десь там у своїх ну, печерах, десь так, а потім почали вже підспівувати. Тому музика, вона ну, завжди буде на першому плані. І якщо пісня дійсно, музика засідає в душу, то ну, не завжди слова мають значення. У нас дуже багато таких прикладів, коли слова дійсно незрозумілі і дуже прості, але всі слухають, всім подобається. До речі, наше Євробачення, відбір відбувається в трьох турах. Два півфіналу, до яких входить від 7 до 12 учасників. У нашому році це по 9 учасників. І далі в нас вже буде 6 фіналістів, які будуть змагатися уже ж за ось цю корону, поїхати все-таки до Лісабону, відвоювати нашу перемогу. Тоді чекаємо Лісабону. Мені здається, що ми повинні подякувати нашому Олексію, нашому гостю. Дівчата, ну повіримо нашому експерту, будемо вірити, що поїде Меловін. Хоча, я думаю, що все-таки це буде Каднай. А хтось думає, що Таяна. Або Вільна. Тому, або Вільна, як думає Олекса. Тому ми вам дуже дякуємо. І вам дякую. Ми відпускаємо нашого гостя і будемо переходити до інших новин. Але все-таки мені так складно з вами попрощатися. Ну от дайте мені надію на те, що поїде такий Каднай. Або ніяк. Якщо він свій body percussion зробить не на хвилину, а на 3 хвилини замість
ударах по барабанах. Можливо, він цим вразить і там є такий момент, що йому би сальто зробити. Да. От там отакі полихання в нього, отакі він стоїть просто. Якщо і там допрацює номер і переплюне Меловіна і Таяну, він переможе. Вільну, 100%. Да. Тобто він, якщо зробить свою фішку більш приголомшливо, да. Всього лише сальто. Тому всі шанси є. Ще є 5 днів для тренувань. Тому 5 днів тренувань. Ми будемо бажати успіху кожному з 6 учасників. Так. Це і Меловін, і Таяна, і Вільна. І Ерайст. І тому ми будемо чекати на фінал відбору, відпускати нашого гостя, який дав нам таку надію. Дуже дякуємо вам, пане Олекса. І до нових з вами зустрічей.